Вони неодноразово протистояли на полі бою, а зараз представлені у музейній експозиції. Це воїн монголо-татарської армії часів 14-го сторіччя з шаблею, списом та у типовому для степових військ легкому спорядженні. Поруч обладунок, подібний тим, у яких виходили на поле бою західноєвропейські лицарі. Тут елементи різних періодів – від 12-го до 15-го сторіч. Це повні обладунки. До речі, бойові. У цьому виступає один з учасників нашого клубу. Постійно причому. Я не можу зараз конкретно сказати, до якого сторіччя вони належать, тому що частина з одного сторіччя, частина з іншого. Але загалом в аналогічних обладунках бились лицарі середньовіччя. Такий обладунок в епоху середніх віків могли собі дозволити тільки багаті люди, переважно дворяни, говорить Євген Гвоздіков. Тому лицарські підрозділи були не чисельними, але ефективними. Якщо в армії було там 100-150... Якщо армія налічувала 100-150 лицарів, це вже було силою. Решта армії складалася з челяді, яка бігала з сокирами, палицями і все. Середня вага обладунку – 30-35 кілограмів. Їх виготовляли переважно зі сталі. Мечі у лицарів також були важкими, дворучними, тому західноєвропейські воїни були неповороткими, але це компенсувалося низькою вразливістю. Людина абсолютно цілком була захищеною від колючих ударів. Так, можна було поранити людину десь між швами самого обладунку. Як ми бачимо, він складається з шолома, цілком захищені руки, цілком йде кіраса, ноги. Тобто він цілком у броні, у латах. Є, звісно, вразливі місця, але для сокири, для палиці вони були непробивними. Ідея створення експозиції належить співробітникам музеїв, обласного краєзнавчого і суднобудування та флоту. Експонати, макети зброї та побуту, костюми надала Асоціація реконструкторів Миколаївщини. Мета – популяризувати історичну реконструкцію як явище. В Україні, як у всьому світі, існує таке заняття, як історична реконструкція, а також історичний середньовічний бій. Чим ми і займаємося? Займається наша організація професійно багато років. Що малося на увазі? Для чого ця експозиція була, як то кажуть, задумана? Розкрити світ історичної реконструкції як сьогоденного явища, як свого роду феномену у 21-му сторіччі. Ще одна частина експозиції – світлини, зроблені під час реконструкції середньовічних боїв. Авторка – миколаївська фотохудожниця Ольга Волкова. Презентували близько 40 робіт, частину проєкту «Лицарська балада». Тут представлені фотографії, які розповідають про те, чим займаються хлопці. Тобто це фестивальна діяльність, це участь у міських заходах. Особисто мені ближче постановочна художня фотографія, тому я більше люблю знімати їх окремо від їх фестивалів. Там, де я їм кажу, що робити, коли вони позують, а не б'ються. На відкриття виставки прийшли учні першої української гімназії імені Миколи Аркаса. Це дуже пізнавально, тому що це історія, яка була раніше і ще дуже мало досліджено. Я зрозуміла, як раніше жили рицарі, як вони взагалі билися, як вони не відпочивали, ходили в походи. Зараз наше покоління вже їм не цікаво це, а такі подібні заклади дуже допомагають розвивати свої знання. Завершили захід показом короткометражного фільму про реконструкцію середньовічного бою. Виставка триватиме 2 тижні. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.